От що такий-то прикол. Коротше, йду я доляри міняти, знаєте? О, міняю я доляри. І, коротше, один мене мужик питається. Каже, слухай, а ти так виглядаєш, ти що ж куриш чи що? А я такий кажу, то де, на що? Наоборот, курити не треба. І туди можна так прикалуватися. Во. Коротше, у людей стереотипність. А я ж, виходить, з нового року не курю. Не курю, не п'ю, взагалі нічого такого шкідливого. Бо то є челендж від клубу «Будь реальним», який називається «Посади білий дуб». Во. Садиш, значить, білий дуб. Не п'єш, не куриш. О. Ну, суть не полягає в дубі. Суть полягає в тому, що ти не обов'язково дуб, ти можеш щось своє придумати. Або то, що є, підтримати. О. Ну, і такий був прикол. А я зараз зійду, коротше, йду до себе на грядки. І там буду садити то глядіче, що я казав, трьохкулючко. То буде все в шахматному порядку. Між тим глядічим будуть, коротше, дуби. Між тими ще дубами там ще буде і горіх, і ще що. Коротше, яблунька може буде, ігрушка. Коротше, хочу зробити сад. Повноцінний сад. Для цього що потрібно? Глядіче для цього потрібно, щоб він збагачував углеродом того, ґрунт. Бо ті всі дерева забирають того, має бути глядіче. Або кущ обліпіх. Щось має бути таке, що збирає того. Що то? Ні, які углеводи? Азот, во, азот фіксують. А ось я вам зараз покажу. Така тема. Офігенна тема. А, ні, я думаю, то Іван Чай. Ні. То не воно. Коротше, то не воно. Так що, ладно, далі продовжимо той влог. Я ніколи не пробував, бо все знімав, щось таке. Сів стадав трохи. О. Але я поняв, що мені треба, щоб я був повноцінним ютубером. О. Щоб був таким різностороннім. То треба мені трошки влоги познімати, то все, навчитися. Всякої всячини, во. Коротше, ладно, потім я ще щось зніму. Ну.